сьогоднішньої суду взагалі чекаю повних неочікувань, оскільки починаючи з того моменту, як ця справа почала фабрикуватися, тобто нас затримали, одразу без слідства та суду зробили винними. Я вже переконався, працювати адекватно вони не хочуть, оскільки в мене було вже 3 допити. От. Перший допит вони не захотіли, тобто слідство працювати в правовій площині, і нас вигнали, кричать. Покиньте помещение, не захотіли підписувати повестку, то що я прийшов дійсно на слідство, щоб працювати. Переходимо до 16 квітня 2015 року в місті Києві двома особами поряд за своїм будинком був застрілений відомий журналіст Олесь Бузина. Ми вважаємо достовірно встановлено те, що вказані особи припали автомобіль, за допомогою якого тривалий час слідили за Олесем Бузиною, а потім і вчинили його вбивство. Звернутися до вас, звернутися до мами Олеся. Справді, вам співчуваю, оскільки так само, як ви, втрачав за цей останній рік своїх друзів. Так само на фронті і починаючи з Майдану. До вашого сина ніяких особистих неприязнь, як це по-українськи казати, не відчував, та він не відчуває дійсно. Я весь час у Бога прошу, дай мені сили, Господи, дай мені сили, Господи, щоб я могла ще хоч десь і комусь правду довести. Апеляційну скаргу начальника відділу прокуратури міста Києва, старшого радника юстиції Машкова, на ухвалу слідчого судді Шевченківського районного суду міста Києва 18 червня 2015 року задовольнити про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Поліщука Дениса Валерійовича 14.06.90 року народження задовольнити. Строк тримання під вартою Поліщуку рахувати з моменту затримання, тобто з 18.06.15 року. Ганьба!